Доброго дня усім, хто нас зараз дивиться, і доброго дня тим, хто приєднається до цієї онлайн-трансляції. Мене звати Іван Марчук, я журналіст Суспільного телебачення, телеканалу UA Рівне. Зараз ми знаходимось біля Свято-Покровського собору, біля кооперативного технікуму, коледжу, даруйте, де формується колона, яка пройде до Майдану Незалежності. Ця хода присвячена традиційним сімейним цінностям. Вона була анонсована декілька днів тому, навіть трошки більше, мабуть, більше тижня тому. Міська влада повідомляла, що із 13 до 13.30 на цій ділянці вулиці Соборної буде обмежено рух задля проведення цієї ходи. Що варто зазначити, перш ніж ми підемо питати людей, з якими враженнями, з яким настроєм вони прийшли на цю ходу, я скажу, що ця хода не є чимось таким унікальним для Рівного явищем, такою подією. Вона відбувається у багатьох містах України. Вона відбувалася в багатьох містах України, в тому числі і в Рівному, декілька років поспіль. Те, що пам'ятаю я, це точно була торік, позаторік і точно була у 2016 році. Сьогодні, якщо взяти таке світське свято, це є День Матері. В церковному календарі є свято День жінок-мироносиць. Ми зараз спробуємо підійти до людей. Я буду шукати відомих рівнян, даруйте, таких маловідомих рівнян. Буду питати їх, з яким вони настроєм прийшли, що думають, що хочуть показати громадськості. Так, зараз ми бачимо організатор, зараз ми спробуємо так почути. За збереження сімейних цінностей, за збереження сім'ї як такої, за популяризацію сім'ї. Адже в умовах гострого зростання депопуляції населення, демографічна криза, ми сьогодні всі говоримо про цінність сім'ї та про її популяризацію та підтримку інституту сім'ї як такого. Скільки людей приблизно ви вже зібрали отак? Минулоріч на подібному святі у нас було 6 тисяч людей. Цьогоріч ми плануємо, що буде біля 10 тисяч людей. Це сім'ї, це як? Так, це всі сім'ї. Це ми запрошували всіх найбайдужих рівнян. Ой, дітки, сім'ї. Ми актуалізуємо питання підтримки тих сімей, які є неповні. Адже в багатьох сім'ях є тато або мама, які виховують своїх діток. Це також сім'я, і ми намагаємося їх підтримувати. Ми сьогодні будемо говорити і про благодійну мету фестивалю. Адже є сім'ї, у яких є хворі дітки, які не справляються. Інколи тих кілька сотень чи тисяч гривень їм бракує, щоб врятувати життя дітей. Тому ми сьогодні проводимо в рамках фестивалю і благодійну акцію підтримки онкохворих дітей, які лікуються в Рівненській обласній дитячій лікарні в онкогематологічному відділенні, і будемо купляти на зібрані кошти спеціальний апарат, який допоможе в їхньому лікуванні. А це фестиваль ходою починаєте? Так, фестиваль розпочинається із святкової урочистої ходи, де ми всі пройдемо до Майдану Незалежності, і на Майдані Незалежності будуть виступи очільників міст, очільників церков Рівного, а також потім будуть ігрові зони, локації для сімей, для дітей, які зможуть знайти собі гарні, хороші розваги, ігри, конкурси. Дозвольте ще питання. Було проведено опитування, не зрозуміло, що є якийсь підтекст, але не всі люди розуміють, для чого потрібно влаштовувати таку ходу. Кажуть, що в принципі ходою за традиційні сімейні цінності навпаки привертається увага до нетрадиційних людей, нетрадиційного орієнтації. Аж ніяк. Ми виключно привертаємо увагу саме на цінності сім'ї, актуалізуємо це питання взагалі. Чому б не зібратися? Адже в сірих буднях щодня ми зустрічаємо масу недобрих новин, які говорять нам про якийсь негатив. Чому б не показати в яскравих кольорах у вишиванках сьогодні, що сім'я – це важливо? Адже сім'я – це одне із найважливіших у нашому житті. Тому ми маємо дати місце сім'ї на головних вулицях нашого міста і в наших шкільних програмах, і в усіх місцях, де ми говоримо про це. І ще скажіть, поліція сказала, що акцію якби подавали на участь там 300 людей. Ось ця хода. Чи правда це? Чи не замало? Ми анонсували заздалегідь, що ми хочемо зібрати біля 10 тисяч людей. Дякуємо дуже вам. Дякую. Дякую. Зараз ми спробуємо показати, скільки приблизно людей вже зібралося. Ось я підніму.
Ось я зараз бачу, є жінка, я її побачив ще до початку цієї трансляції, у дуже красивій жовтій такій сукні. Я обіцяв обов'язково до неї підійти. Добрий день ще раз вам. Ми зараз наживо. Скажіть, будь ласка, ну, по-перше, ще раз хочу сказати, що у вас дуже гарне вбрання, у вас і вашої донечки, якщо дозволите зняти. Дякую. Скажіть, з яким настроєм сьогодні ви тут? Чому прийшли? Настрій, звичайно, позитивний, дуже приємно приймати участь в ході, яка підтримує сімейні цінності. Вдома ми виховуємо дітей і хочемо виховати їх на засадах добра, ласки, розуміння, що таке добро, що таке зло. Напевно, бажання піклуватися про менших і про старших, навчити їх бути добрими, гарними людьми. То з ким ви сьогодні тут? З донечкою Злати і синочком Данилом. Синочок, можливо, декілька слів скаже, якщо мама дозволить. Звичайно, він може сказати. Данило, які в тебе відчуття, от коли ти зараз тут? Як вважаєш, чи твоя участь у цій ході допоможе людям зрозуміти, за що ти виступаєш, за що твоя сім'я виступає? Розкажи нам. Ну, по-перше, мої відчуття тут чудові. Я зі своєю мамою, зі своєю сестричкою, можна сказати, перший раз йду по вулицях нашого міста. Ну, по-друге, я думаю, що більшість людей, хто зараз на вулицях, ну, не участвують в цій ході, але вони щось поміняють в своєму житті, щось подумають про сімейні цінності, щось поміняються. Скажіть, будь ласка, ви з Рівного, так? Ми з Рівного. З Рівного. Дозвольте ще таке питання. Що би ви хотіли сказати людям, які не до кінця розуміють, для чого це влаштовується? А такі є люди. Ну, прикро, звичайно, якщо люди не активні і соціально не адаптовані, але я скажу, що ця хода має на меті довести людям, що тільки в справжній сім'ї, де є мама, є тато, де народжуються здорові, гарні, розумні діти, ця сім'я буде основою гарного суспільства і гарної держави України. Слава Україні! Дякую дуже вам, дякую. Дуже гарне вбрання, ще не можу просто налюбуватися. Дякую. Зараз ми ще бачимо, є дуже хороший хлопець, Сашко Безощук. Ви його могли знати по волонтерській роботі. Він дуже багато зробив для армії, насправді, за що йому величезна подяка. Сашко, чому ти сьогодні тут? Розкажи. Привіт, Ваня. Ну, перше, сьогодні є благодійна мета. Скарбниця Надії хоче зібрати кошти, наверное, стимулятор для обласної лікарні, щоб полегшити перебування в онкохематології маленьких пацієнтів. І сім'я – це найцінніше, що у нас є. Ми за сім'ю. Я завжди сьогодні буду задавати людям останнє запитання. Що би ти міг порадити людям, які не до кінця розуміють, для чого влаштовується ось така хода за традиційні сімейні цінності? Ми провели опитування. І є частина суспільства, яка вважає, що це робити не потрібно. Твоя думка? Традиції є різні, і люди мають право їх підтримувати чи не підтримувати. Якщо люди проти сім'ї, проти сімейних цінностей, ну, думаю, що таких людей насправді дуже мало. І сімейні цінності можуть люди трактувати по-різному. Я трактую це, що це має бути здорова родина, нормальні відносини, і здорових батьків, і щасливих будуть щасливі діти. Дякую, Сашко. Дякую. Зараз от ми подивимось, як ця хода формується. Хто долучився до нас буквально щойно, нагадаю, що зараз ми біля кооперативного коледжу. Тут буде стартувати хода за традиційні сімейні цінності. От зараз формується колона. Є декілька людей, представників міської влади, обласної, бачу, влади. Є перший заступник голови адміністрації Олександр Корнічук. Є начальник міського управління молоді і спорту Сергій Шевчук. Ось бачу, прийшов архієпископ Іларіон. Також є інше духовенство, священнослужителі, які теж, очевидно, братимуть участь у цій ході. Дозвольте зараз. Пане Олександре, добрий день вам. Добрий день. Ми зараз нажимо. Буквально коротко, якщо можна, і вас зі святом. Чому ви сьогодні тут? Як ставитесь до цього заходу? Абсолютно нормально, абсолютно підтримую сьогодні своєю сім'єю, з дружиною, з дітками. Покажіть. Сьогодні тут. От Оленочка. Ілюха, Ілля,
Ілля, помагай сюди, синочку. Це Ілюшка і донечка, які донечка, сьогодні у всіх гарні вишиванки, так, чесно слово. Тому сьогодні почали би справді своєї присутності також, власне, от підтримати цей захід, що сім'я – це коли є мама, тато і дітки. Дякую дуже вам. Дякую. Це був перший заступник голови обласної адміністрації Олександр Корнічук. Так, я ще нагадаю, що перед цією трансляцією ми запитали у поліції, наскільки масовою має бути, згідно заявки організаторів, ця акція, цей захід. Ну, нам сказали, що анонсовано на 300 людей хода. Як на мене, зараз зібралось набагато більше людей. Як багато ми покажемо трішечки згодом, я вийду на таке підвищення і покажу вам, скільки це людей. Ось зараз під'їжджає позашляховик із апаратурою. Можу припустити, що зараз щось увімкнуть, тому що перед цим була репетиція, перевіряли звук. Якщо вам буде мене погано чути, напишіть, будь ласка, мені про це. Будемо щось думати. Хода вже. Важко зрозуміти, чи вона вже почалася? Ні, мабуть, просто формується ще колона. Зараз ми ще трошечки пройдемо в гущу. Ну що хочу сказати, що дуже і дуже багато людей у вишиванках. Таке враження навіть іноді, що це вже день вишиванки, а день вишиванки у нас, якщо я не помиляюсь, будуть відзначати 16 травня, це наступний тиждень, так. До речі, шановні користувачі, шановні глядачі, якщо ви зараз нас дивитесь, дуже прошу, коментуйте, ми тільки раді цьому, але будь ласка, дуже прошу утриматись вас від нецензурної лексики. Пам'ятайте, що нас можуть дивитися і діти. Давайте будемо толерантними і культурними людьми. Ось традиційні для цього заходу плакати вже розгорнули на них. Я сподіваюся, що вам видно. Пише «Всі разом за сім'ю». Тато, мама, я – щаслива сім'я. Поки така пауза, я зазначу, що за декілька днів до проведення цього заходу на сторінці UA Рівне ми запитали людей, як вони ставляться до подібних заходів, і навіть конкретно до цієї ходи за традиційні сімейні цінності. Ми запитали, чи варто, на їхню думку, робити таку пропаганду. І причому, що деякі користувачі нам сказали, що слово «пропаганда» для них має негативне забарвлення. Повірте, жодного негативного забарвлення ми не хотіли показати. Є чітке визначення слову «пропаганда». Це донесення своєї якоїсь ідеї, своєї позиції в маси. Ну, тобто є пропаганда здорового способу життя, є пропаганда сімейних цінностей. Так от, до чого я веду? Значна частина користувачів, я не кажу, що це наше опитування претендує на якусь, скажімо, такий факт, але значна частина користувачів сказала, що вони не підтримують подібні заходи, вважають, що робити їх не потрібно, що краще би організатори подумали про ходу проти насилля в сім'ї, проти пияцтва в сім'ї. А таким чином, на їхню думку, на думку деяких користувачів, організатори тільки привертають увагу до нетрадиційних цінностей. Ну, ось такі були думки в людей. Тому сьогодні, по можливості, усіх, до кого ми підходимо, ми питаємо, що би вони порадили людям, які не розуміють, для чого влаштовується такий захід. Так, зараз я трішечки пройдусь і подивлюсь, можливо, знайду ще людей цікавих. Нагадаю, що рух
має бути перекритий згідно з розпорядженням міського голови з 13.00 до 13.30. Ну, я був тут на місці і бачив, що перекриття руху почалося за 10 до першої. От патрульна поліція виставила машину на перетині княгині Ольги та Соборної. От є, я бачу, є, тут прийшли із колясками дитячими, з дітками. Зараз ми запитаємо. Добрий день. Добрий день. Ми зараз у прямому ефірі. Підійшов до вас через те, що ви, бачу, так от з маленькою дитиною прийшли. Розкажіть, з яким настроєм ви сьогодні тут? Як вас звати? Мене звати Дар'я. Настрій прекрасний. Прийшли з цією сім'єю, з чоловіком, з двома дітками. Саме меншенька у нас 7 місяців. Прийшли підтримати акцію. Як ви вважаєте, для чого вона потрібна? Для чого вона потрібна? Може, хтось мене засудить після моїх слів, але знаєте, нехай краще будуть такі акції, аніж гей-паради, тому що сім'я – це мама, тато і дитина, а зверху – Бог. І по-іншому не буде ніколи. А що би ви порадили людям, які не розуміють важливості, не розуміють взагалі мети таких заходів? Я нічого не хочу їм радити, в кожного свої уроки, але ми будемо за них просто молитися, аби в кожного було зрозуміння, щастя, і щоб наша Україна процвітала. Ви вперше берете участь? Вперше. Вперше, так? Був то рік. Минулого року я ще була в декреті. Розуміло. Дякую вам величезне. Дякую. Все. Гарного дня. Щасливо. Ось таке говорять людям. Для тих, хто щойно доєднався, хто нас дивиться, я нагадаю, що ми зараз біля кооперативного коледжу. Тут формується колона, яка зараз піде у центр міста. Запрошую вас на прекрасну ходу. В ім'я сім'ї, що створив Бог, і запланував прекрасне місце, де могли народжуватися діти, де було б затишно і безпечно, де царювала любов. Сім'я – це задум Божий. Сьогодні ми виконуємо волю Божу, піднімаючи та стверджуючи інститут сім'ї. Сім'я – це більше, ніж тато і мама. Це дідусі, бабусі. Це ті, хто залишився самотнім, вдови, сироти. Ви всі також сім'я. Ми з вами. Ми хочемо жити в заможній і благословенній країні. А це в першу чергу сім'я, де цінують один одного. І сьогодні ми зібрались на цьому місці, щоб проголосити. Ми за сім'ю. Ми за сімейні цінності. Здорова родина, сильна Україна! Проголошуємо! Здорова родина! Сильна Україна! Рушаємо! Ось хода рушає. Ми зараз... Певний час ви будете з нами. Ми вам покажемо зараз. Ось я вже біжу, щоб показати, наскільки багато людей прийшло на цей захід. Зараз я... маю таке місце, де точно добре видно. Впродовж цього заходу ми ще також спробуємо поцікавитись думкою учасників ходи, людей, які спостерігають за цим, що вони думають. Ось. Зараз. Проголошує! Здорова родина, сильна Україна! Ну, власне, зараз ми чуємо ті самі гасла, що і торік. Здорова людина, здорова родина, сильна Україна. Ми благословляємо всі рівнівщини. Ми благословляємо чоловіків, щоб любили своїх жінок, піклувались за своїх дітей і були у всьому успішними. Ми благословляємо жінок, щоб вони були щасливими, ставали прекрасними матерями і були прикладом для наступних поколінь. Ми благословляємо всіх дітей. У ході
ми бачимо, бере участь і духовенство, зокрема, очільник Рівненської єпархії ПЦУ, архієпископ Іларіон. А ось скільки людей. Я нагадаю, що в поліції нам повідомили, що організатори зробили заявку на проведення масового заходу за участі 300 людей. Я не помилюсь, якщо скажу, що людей тут набагато більше. Давайте сьогодні скажемо разом. Україна – це сім'я! Я навмисно зараз трішки пішов, залишуся в кінці колони Україна! Через те, що спереду ви не почуєте ні мене, ні людей, з якими я планую поспілкуватись. Тому Україна! Це сім'я! Зараз ми дочекаємось. Я навіть буду спускатися обережно. Україна! Це сім'я! І з того, що я помітив, дуже і дуже позитивний настрій в людей. Всі такі усміхнені, гарні. Дуже багато людей у вишиванках, що не може не радувати мене як українця. Ми благословляємо майбутнє сім'ї, що вони не розуміють. Ми благословляємо майбутнє сім'ї, що вони вели здоровий образ життя. Добрий день вам, пане. Якщо дозволите, сьогодні ми так спілкувалися переважно із жінками. Хочемо ще почути чоловіків. Як ви ставитесь до... Ну, очевидно, якщо ви прийшли, ви ставитесь добре. Розкажіть, з яким настроєм сьогодні? Що хочете донести своєю участю до людей, які, от, в тому числі, зараз дивляться нашу пряму трансляцію? Наша задача, як дорослих, зробити все можливе, щоб наше покоління мало кріпку сім'ю. Ну і по Слову Божому, як написано, якщо я чоловік, да, так, то чоловік повинен ставитися до своєї дружини так, як Христос до церкви. Тобто віддавати своє життя. Все робити для того, щоб жінка була, почувала собі. Скажіть, ви вперше на подібній акції, чи ні? Так. Вперше, так? Ви самі з Рівного, так? Так. Дозвольте питання. Ми провели опитування і... мабуть, не буде для вас секретом, що є частина людей, так завжди, які не до кінця розуміють, для чого це потрібно. І, власне, дехто каже, що було б доцільніше проводити ходу за проти насилля в сім'ї, проти пияцтва у сім'ї. Як ви до цього ставитесь? Любе нарушення заповіді Божих приведе до розколу сім'ї, до занепаду, до хорої сім'ї. В Україні неможливо. Треба, щоб сім'ї кріпли, щоб вони були на основі заповідей Божих, щоб для яких розлучень, щоб приклад для майбутніх поколінь, щоб вся земля знала, що на Україні сім'ї дуже крепкі. Ви сьогодні з ким прийшли? Ну, от наш патріотичний клуб «Соколи», молодіжний територіальний клуб, ага, «Соколи» з дружиною, з сім'єю, ну і наші друзі, хто знає нас. І ми дуже раді, що є в цьому місті. Сімейні цінності підтримують. А покажіть, будь ласка, захід. Майбутнє ваших дітей та України, як той метелик у ваших руках. Хороший, такі буклети. От, і цей буклет теж малий такий внесок от в цей заход, який зараз відбувається. Так, дуже раді, що як частка скарки, цього. Бачите? От, так. Як вони руйнують психіку дітей, коли батьки розлучаються. Так, це дійсно проблема. Да. І от вірші, і на цьому акцентували, да, до речі, дуже мама багато людей. Мама і тата, відбір вірш. От. І ми роздаємо, щоб люди могли розуміти цінність сім'ї. Який у вас настрій сьогодні, скажіть мені? Дуже і чи вірите ви те, що подібні акції, вони можуть на щось вплинути і можуть щось змінити? Обов'язково. Якщо вам зручно російською, ви можете російською говорити. Ми абсолютно до цього ставимося нормально. Я дуже рада, що маю можливість тут участвувати. Це те, о чому ми молимося, мечтаємо і розмовляємо з людьми, доносимо цінності, о тому, що це те, що задумав Бог.
чтобы была семья, чтобы были дети, чтобы было будущее и радость, любовь мы должны нести друг другу. Спасибо вам. Дякую дуже вам. Дякую. Счастливо. Сподіваюсь, зі звуком все нормально. Нагадаю, це хода за традиційні сімейні цінності. Сьогодні у світському календарі ми відзначаємо День Матері. У календарі церковному цей день позначений як День жінок-мироносиць. Чоловік дуже... Сильна Україна! І ось яке дуже-дуже гарне платячко дівчинки. Так, дійсно, дуже багато людей. Трішки пізніше ми у наших новинах вкажемо більш точну цифру за оцінками поліції, за оцінками організаторів. О, Мар'яна Чкарева, просто людина, яка врятувала не одне життя, повірте, це мої слова, повірте, так вважає багато людей. Мар'ян, це волонтерка Мар'яна Рева. Мар'яночка, чого ти сьогодні тут, з яким настроєм? Чи тільки з благодійною якби метою, чи ти як і рівнянка долучилася до ходи за сімейні цінності? Я долучилась до ходи, тому що вважаю, що сім'я – це найважливіше, що є в нашому житті. І це те, що потрібно берегти в першу чергу, і те місце, яке потрібно наповнювати максимально своєю любов'ю. Тому що без сім'ї не варто взагалі всі інші справи, які ми робимо, вони нічого не вартують, якщо твоїй сім'ї немає тепла, любові і добра. На мою думку, скромно, ти одна із таких людей, яким я довіряю цілком і повністю. І тому таке питання. Є люди, які не до кінця розуміють важливість таких заходів. І кажуть, що краще би влаштовували ходу проти паяцтва в сім'ях, проти насилля в сім'ях. Що ти скажеш таким людям, які не прийшли сьогодні на цю ходу, не хочуть? Вважаю, що це недоцільно. Я вважаю, що ходити проти чогось – це, в принципі, неправильна позиція з самого початку. Потрібно щось підтримувати, а проти воно потім само собою буде будуватися. Якщо, так як говорила мати Тереза, якщо ти хочеш зробити світ добрішим, не дослівна фраза, але якщо ти хочеш зробити світ добрішим, то йди в свою сім'ю і роби її щасливою. Боротися проти чогось – це якось так все дуже примарно, а важко щось підтримувати, бути за щось. Тоді все інше складеться. Дякую величезно тобі. Я зараз зловив себе на думці, що настільки тебе поважаю, що не можу сказати Мар'яна, от Мар'яночка. Вибач мене. Нагадаю, це хода за традиційні сімейні цінності. За заявкою організаторів, як нам повідомили у прес-службі поліції, це був анонсований захід на 300 людей. Я бачу тут набагато більше людей, ніж 300. Очевидно, що більше людей ще буде на Майдані Незалежності, куди, власне, ця колона зараз іде. Там ми буквально трішки ще продовжимо трансляцію, але весь концерт не будемо транслювати, тому кому цікаво, що відбувається, я думаю, що якщо ви вдягнете щось легеньке, тому що на вулиці дуже тепло, і підете зараз на Майдан Незалежності, то ви, можливо, щось цікаве для себе почуєте. Так, я бачу ще одну людину, обіцяв до нього підійти депутат міської ради Олександр Чубай. Він теж зараз із селфі-палкою і теж проводить трансляцію. Пане Олександре, давайте один одного пострімимо. Два слова. З яким ви настроєм сьогодні тут? Чому вважаєте такі заходи важливими? З настроєм яким? Так. З настроєм дуже добрим, позитивним. От у вас є дружина? Звичайно, особучки. Да. Прекрасно. Як ви вважаєте, чи це добре, коли сім'я, вона складається з чоловіка та жінки? Звичайно. В Україні. Для мене це особисто. Я також так думаю, от особисто для мене, я сповідую ці цінності. І тут зібралися саме ці люди, які сповідують ці цінності. Тому питання, якщо казати, чи це добре, що люди сповідують цінності, це ж добре. Скажемо, є різні групи людей в суспільстві. Так. І всі вони сповідують свої цінності. Тому, наприклад, коли хтось сповідує і він каже, що це добре, що ми можемо про це вільно говорити, то інші громадяни їх підтримують і кажуть, треба підтримувати, скажімо, різні групи населення. Так.
А в даному випадку це зібралися люди, які кажуть, що це добре, коли є сім'я. Коли є тато, мама. Ну, не у всіх сім'ях є, наприклад, можливо, повноцінна сім'я, тато і мама. Але, скажімо, це один з найкращих образів, який може бути, де є тато, мама, дітки, скажімо, чоловік і жінка об'єднуються для того, щоб народжувати дітей. І ця вся громада, вона об'єднується саме для проголошення цих цінностей. Дайте якусь пораду людям. Є частина суспільства, які, ну, я так м'яко скажу, вважають зовсім недоцільними такі речі. Так. Що би ви їм порадили? От кажуть, що не мають люди нав'язувати якісь цінності. Всі їх для себе розуміють. Так, по-різному. Але в даному випадку, що ми розуміємо під нав'язанням? Знаєте, в чому для мене тут прихована маніпуляція? Так. Бо, наприклад, є одна дія, а хтось подає її чи перекривлює на іншу дію. Тому в даному ж випадку ніхто нікому нічого не нав'язує, ніхто не заставляє, не примушує. В даному випадку ці люди, мешканці міста Рівного, вони проголошують і стверджують, що для нас це важливо. Ми готові це відстоювати. Якщо б, наприклад, умовно приймалося б якесь би законодавство, яке порушувало права сім'ї, вони хочуть сказати, ми не хочемо цього. Ми хочемо, щоб сім'я була така, як передбачена Богом і Конституцією України. Що шлюб – це союз чоловіка та жінки. А якщо хтось скаже, ми хочемо по-іншому, вони відстоюють свої права, а ці відстоюють свої права. Тому порадити можна, якщо, наприклад, хтось каже, що будьте толерантними один до одного, в будь-якому разі треба проявляти любов завжди один до одного. До будь-якої конфесії, чи до будь-якої професії, чи до будь-якого сповідування. Але питання, що будує і що розвиває, це вже друге питання. Так. Дякую вам величезно за позицію. Мабуть, ми трошки відстаємо добре, вже від цього. Добре. Я потім подивлюсь себе на цій трансляції, добре, уявляю, як ми виглядали, добре, двоє з палками стоїмо. Зараз ми спробуємо обігнати, ну, принаймні трішечки піднадолужити відстань. Нагадаю, це зараз вулиця Соборна. Тут відбувається хода за традиційні сімейні цінності. Цей захід для Рівного став уже традиційним. Я точно знаю, що він був торік, позаторік і точно був у 2016 році. Для Рівного це не є якимось унікальним заходом чи особливим. Подібні заходи відбуваються і відбувались у різних обласних центрах нашої держави. Крім того, що хода присвячена традиційним сімейним цінностям, ось ми бачимо ще і така маніжка. Молимося за мир. Ось така позиція. Слідкують за дотриманням правопорядку сьогодні. Тут поліцейські, громадські формування, ось СОМ. Дуже багато дітей у цьому заході бере участь. І дуже багато, я буду повторювати це часто, дуже багато людей у вишиванках. Красивих, просто в красивих вишиванках. Хоч бери її фотосесії влаштовую. Добрий день вам. Скажіть, будь ласка, ви не проти, якщо я трошки з вами поспілкуюсь, буквально хвилинку, якщо не зважати. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут, що хочете донести до людей? Це хода за цінності, це не проти якихось там чогось, наприклад. Це за цінності, за любов, за стосунки, за те, що Бог створив сім'ю, за те, що чоловік і дружина створені для того, щоб народжувати дітей, для того, щоб створювати сім'ї, для того, щоб виховувати дітей. Це задум Божий, ми за це
Що би ви порадили людям? Є певна частина людей, це не моя думка. Ми навмисне перед цим заходом запитали людей, як вони ставляться до ходи за традиційні сімейні цінності. Так. І частина людей каже, що це їхня думка, але вони кажуть, що не потрібно цього робити. Краще би це була хода проти пияцтва в сім'ї, проти насильства в сім'ї. Тобто вони не до кінця розділяють вашу позицію. Що би ви їм порадили? Я розумію цю думку, але, розумієте, щоб перемогти пияцтво, перемогти там, перелюб і так далі, все, що ви казали, то так. Треба щось робити. Тобто суть не в тому, щоб щось не робити, а суть в тому, щоб робити те, що задумав Бог, як правильно робити. Тому, якщо, наприклад, чоловік буде уділяти увагу дружині, то тоді не буде, наприклад, перелюбу. Якщо чоловік буде уділяти увагу дитині, дітям, то будуть діти правильно сформовані цінності, тобто стосунки, любов до, ну, ще, до сім'ї і так далі. Тобто всі оці цінності, які говорить Бог, то тоді і не буде ні пияцтва, не буде перелюбу, не буде всяких ЛГБТ порушень і так далі. Бо все остальне – це відсутність просто темрява, це відсутність світла. Тому як чим більше світла, тим менше буде темрява. У цьому суть. Дякую. Тому дуже. Я розумію цю так, думку, вона правильно, але все ж таки треба будувати фундамент, тоді буде все складно. Дякую вам величезно, дякую. Дякую, щасливо. Ось уже практично дійшли на Майдан Незалежності люди, які беруть участь у ході за традиційні сімейні цінності. Зараз я ще раз покажу для тих, хто, можливо, не бачив масштаб цього заходу. Багато людей, насправді. Зазначу, що на період проведення цієї ходи міська влада, міський голова підписав розпорядження про тимчасове обмеження руху на цій ділянці вулиці Соборної. Ось ми бачимо на зупинці люди, які чекають свій транспорт, очевидно. Зараз ми попробуємо поспілкуватися. Пані, добрий день вам. Дозволите в прямому ефірі буквально два слова запитати, як ставитесь до таких заходів? Розкажіть нам, цікаво. Та що ж поставити? Ну от особисто ви підтримуєте, люди вийшли за те, щоб пропагувати традиційні сімейні цінності. Це хорошо, тільки щоб геїв тоді не пускали, все. Нормально, що ви люди, все. Ну не треба цих геїв, оцих, як їх там... Це, послухайте, це не геї, це, ну, якщо так простою мовою, навпаки, ті, хто не дуже... Ви молодь питаєте, що ми питаємо сказати? Всіх, ми питаємо... Ви транспорт, мабуть, чекаєте, так? Ну, да. Ми до такого не привикші, а молоді, звісно, їм цікаво. Нас же ноги болять ходити. Ми привикли працювати все життя, а вони, ну, хай відпочивають. Ну ви крепку сім'ю. За крепку сім'ю. Так, да. Це добре. Але ж вона в нас не крепка. А чого не крепка? 5 разів, 7 разів замуж виходить. А він каже, що? Я ж все, діти по боку. Але... Скільки аліментів не платить? Мільйонів? Не знаю. Около 3 мільйонів. Не платять жіночкам, дітям гроші. А діти без батьків. А звідки ви це знаєте, що біля трьох? Ну, це по телебаченню розказують. Радіо, так. На завершення. Люди вийшли за те, щоб підтримати традиційну сім'ю. Молодці, правильно. Молодці, так? Я не проти. Ось виходять. Дякую вам величезно. Дякую. Скоро, я сподіваюся, транспорт пустять. Ось уже тролейбуси там чекають. Дякую вам дуже. Чекають громадський транспорт. Нагадаю, це традиційна для Рівного вже хода за, даруйте за тавтологію, за традиційні сімейні цінності. Люди вийшли, аби показати, що вони
підтримують сім'ю, де є мама і тато. Ось уже на низькому старті тролейбуси. Буквально декілька хвилин, я думаю, і ці люди дістануться, куди їм потрібно. Ось, ну, що можу сказати із того, що бачу, достатньо багато людей на Майдані Незалежності, насправді. Ну, тут є палатки, є сцена спеціально встановлена для цього заходу. До речі, що цікаво, на афішах цього заходу ми бачили, що організаторами виступають Рівненська міжцерковна рада, рух реформації і Рівненська міська рада. Перед тим, як вмикнути цю трансляцію, я зв'язався із речником міської ради Миколою Прокопчуком. Він сказав, що міська рада не є організатором цього заходу, а лише задля безпеки людей організувала перекриття руху. От і все. Міська рада не є організатором. Хоча сьогодні ми бачили на цьому заході заступника міського голови Сергія Васильчука. Були і інші посадовці, чиновники. Знаєте, сьогодні дуже прекрасний день. Добрий день, отче. Ви не проти, що в прямому ефірі буквально два питання вам поставили? Добре? Це отець Віталій Порощук, людина знана у місті. Отче, як ви минулого року були і, мабуть, позаминулого теж на таких заходах? Чому ви тут? Ну, перш за все, тому що деякі кола і в світі, і в Україні, і, відверто скажу, такі неомарксистські, лівацькі, атеїстичні кола намагаються через державні важелі, через зміну законодавства, через урядові рішення змінити законодавство. І це призведе до того, що традиційна сім'я буде під загрозою. Тобто, іншими словами, так скажу просто. Скажіть просто. По-народному, що хочу сказати, що цнотливість до шлюбу хлопця і дівчини, вірність чоловіка і жінки в шлюбі, що це щось є не дуже нормальне, що, або принаймні таке щось нейтральне, що народжувати дітей багато – це теж погано. От абортувати – нормально. Що дев'ятні поведінки, такі як, наприклад, збочення гомосексуальне – це є варіант норми. І тому я тут вже не один рік. Ми молимося, працюємо і намагаємося достукатися як до владців, так і до людей. До всіх людей – віруючих і невіруючих. Щоб люди зрозуміли, що Бог нас створив чоловіком і жінкою, Бог благословляє нас. Нас вже, отче, мабуть, дуже погано чути, мабуть, через те, що колонка. Дякую величезно, я ще покажу ваш плакат. Це ваші, так? Наймолодші. Зараз давайте трішки пройдемося ще Майданом Незалежності. Я вийду на пам'ятника Шевченка, щоб показати, скільки людей.
навмисно відійшов трішки далі від сцени, щоб ви почули про те, що ми будемо завершувати цю трансляцію. Не зовсім є сенс транслювати зараз концерт. Його може побачити будь-хто, хто прийде зараз на Майдан Незалежності. Зараз тут трошки гучно. Я дякую усім, хто був з нами на протязі всієї цієї трансляції, упродовж цієї трансляції. Сподіваюся, нікого не образив. Якщо образив, вибачте, це було ненавмисне, це був прямий ефір. Сподіваюся, що ви почули багато думок людей. Ми запитували їх про те, чому вони беруть участь у цій ході і як ставляться до тих, хто не зовсім підтримує такі заходи. Наразі це все. Мене звати Іван Марчук, я журналіст телеканалу UA Рівне. Це Суспільне телебачення. Дякую, що ви були з нами. Побачимось на наступних цікавих заходах.